Назва Меліс – це два слова – медовий і ліс. І якщо приїхати ранком на ділянку, то можна побачити, як в цьому лісочку під Хомяком, де ми будуємо готель, пробивається сонечко, і ця діляночка, вона переливається медовими кольорами такими. І я коли перший раз був, зняв ділянку на відео, з натхнення відправив її в чат, запитати, як вам, і, звісно, там була класна ділянка, а де, а що, а як. І потім ще декілька місяців вже приїжджали різні команди, архітекторів і концептологів, щоб походити по ній своїми ножками і відчути цю атмосферу. І от як ми відчули і побачили, що вперше, коли прийшли, так і воно поєдналось потім в кінці нашої концепції, що це саме про цей медовий ліс, і це має бути Меліс. Я Яна Кузнецова, співвласниця інвестиційної компанії Ribas Invest та комерційна директорка Numo Development. Моя зона відповідальності тут – це продажі, маркетинг та піар. Я Тетяна Морозова, я провідний архітектор Ribas Hotels Group, співзасновниця дизайн-студії «Темо», та я дослідниця, можна так сказати. Я пишу дисертацію на тему розвитку житла в Україні під час кризи. Вітаю, я Артур Лупашко, я засновник групи компанії Ribas Hotels Group. Сьогодні ми керуємо, проєктуємо, будуємо 55 готелів по Україні і на Балі та співзасновник компанії Numo Development. Саме в готельному бізнесі я опинився випадково. Я закінчив будівельну академію, працював в будівництві. В 2013-2014 році, коли почалась війна в Україні і в готельному бізнесі була велика криза, то мене попросили допомогти з одним готелем. І вийшло дуже успішно. І я побачив саме в цьому своє вікно можливостей, тому що багато готелів на Одещині стояли пусті, не розуміли, як далі розвиватися, як залучати гостей, як керувати готелями. І з цього почалась компанія Ribas Hotels Group. Це був аутсорсинг. По великому рахунку я допомагав з маркетингом і з продажами в готелях, а потім зрозумів, що є велика проблема із сервісом, і запропонував і допомогти сервісам, щоб цілком готель працював більш ефективніше. І в 2014 році було легко запропонувати свої послуги ще іншим готелям, бо реально через війну всі сиділи. Готелі були без роботи, без гостей. І тоді були перші успішні кейси. Наприклад, от в 2015 році на 3 базах відпочинку, це такі, уявіть собі, радянські бази відпочинку, після якоїсь реновації виглядають нормально, і український гість з радістю приїжджає до моря, в затоку. Ми ввели аніматорів. В кожній базі відпочинку в нас були щоденні аніматори. І ввели тоді також, що було трошки нонсенсом, це сніданки, шведська лінія, а потім в 2016 році був перший all-inclusive у нас Коблева. Ці рішення, вони ніби зрозумілі були для наших гостей, які подорожують там в Турцію, в Єгипет, але ніхто в Україні це не впроваджував. Може, там вважали це економічно неефективним, боялися або щось ще. Це початок був саме з таких занедбаних баз, і моя була зацікавленість зробити їх квітучими, успішними, процвітаючими. Тому я брав їх керування, але мені потрібно було розуміти роль кожного працівника, і тому іноді я допомагав всім ролям, і місяць працював і адміністратором, і 2 тижні з покоївками ходив і прибирав, бо не міг зрозуміти сам процес. Мені важливо було знати, скільки часу потрібно на це, які складнощі в них виникають. Тому з покоївки я не починав, але всі ролі на своєму тілі спробував для того, щоб зрозуміти всі процеси. Ribas Hotels Group – це національний готельний оператор, який знаходиться також тут у нас в Одесі. Це вже 10 років досвіду реалізації в готельній сфері. Це 28 проєктів у керуванні. Тобто це готельний оператор, який чітко розуміє, як завантажувати готелі, як надавати класний сервіс, а також створює свої концепції, свої продукти, свої виняткові сервіси. І сьогодні можу впевнено сказати, що це найдинамічніше розвиваючийся готельний оператор та найсучасніший у виді сервісів, які сьогодні надаються. В Фейсбуці в мене давно стоїть готельний девелопер, і бачу, воно якось так і матеріалізувалось. Бо, в принципі, як власник Ribas, ми надавали більше консалтинг для девелоперів, для тих, хто хотів побудувати собі готель, розробляли їм концепції, супроводжували їх за руку, щоб
той готель, який вони собі уявили, він максимально ефективний, правильно продуманий до дрібниці, реалізувався фізично в готелі, в якому можуть жити гості, які приносять прибуток. Тому реалізація власних проєктів – це вже є такий наслідок від того, чим ми займалися. І мій партнер Максим Коган, він власник одного з таких готелів. Вол 121 в Одесі. Він звернувся до мене у 2019 році, що хоче будувати готель в Одесі, і ми його ось так от супроводжували, розробили йому унікальну для цього сегменту концепцію, реалізували її успішно, йому сподобалось співпрацювати з нами, і через певний період він прийшов з пропозицією побудувати ще один такий готель десь в Карпатах. І моя зустрічна була пропозиція створити спільну девелоперську компанію і реалізовувати такі проекти по Україні і за кордоном, фокусуючись саме на прибутковій нерухомості. Ми почали саме з готелем, тому що маємо в цьому найбільшу експертизу. Numa Development – це таке еволюційне продовження тим, чим займався Ribas Hotels Group останні роки. Взагалі, з самого початку це мало бути в наших фантазіях платформа девелоперська. Тобто це девелопер, який в майбутньому надає спектр послуг іншим компаніям, які хочуть бути девелоперами, але яким не вистачає якоїсь або експертизи, або досвіду, або чогось ще. От якраз таки те, що ми робимо і робили в Рібасі. Але вибрали шлях, що Numa Development спершу реалізує свої власні проекти, і потім, маючи успішні приклади, зможе бути такою платформою, яка стане каталізатором до розвитку девелопменту в Україні і в світі. З Numa ми почали працювати у минулому році, оскільки у нас є вже спільна діяльність з Ribas Hotels Group, тобто ми вже займаємося прибутковими проєктами готельними. У мене є спеціалізація на тому, як працювати з цим продуктом і як його формувати. То вже сьогодні я знаю, як давно хлопці винашували цю ідею. Я маю на увазі Максима та Артура створити власний бізнес, створити потужну девелоперську компанію. До мене вони прийшли вже зі сформованою ідеєю, що це за компанія, яка у неї місія. Я переконаний, що місію неможливо під компанію вигадати, або це може зробити краще ChatGPT. Місія, вона має бути продовженням того, про що ми розмовляємо в кабінетах, про що ми думаємо і що ми хочемо насправді реалізувати. Тому саме в Numa Development вона з'явилась якраз таки в першому проєкті нашому Меліс, тому що це проєкт в лісі і проєкт в Карпатах, в тому регіоні, в якому ми не живемо, але хочемо створювати бізнес. Меліс – це апарт-готель, що знаходиться в Яблуниці. І насправді для мене це дуже важливий проєкт, тому що я вважаю його мега крутим, тому що це не просто стіни, готель, ми тут заробимо кошти. Ні, ми спеціалізуємося саме на тому, щоб вийти за рамки цих цеглин і наповнити цю споруду ідеєю, місією та концепцією. Компанія, яка розробляє нам саме креативні концепції, це Спів. І їх задача зрозуміти цю складову для нашої цільової аудиторії, яка буде відрізняти нас всіх, кожен готель відрізняти від всіх інших. Це зазвичай, і в це входить і назва готелю, і його айдентика, але вони пропрацьовують ще й ті речі, які мають бути інтегровані в дизайні, які мають бути інтегровані і в сервісі, і можливо, навіть в кухні ресторану або в спа. Для того, щоб наш готель був не тільки гарний, зручний, як класичний готель, незважаючи на те, який дизайн ми вибрали, а для того, щоб у нього було щось, що об'єднує всі точки дотику нашого гостя в якусь одну певну картинку. Привіт! Мене звати Сергій Амрос, я співзасновник студії «Спів», і разом з командою Numa Development ми працювали над розробкою бренд-стратегії, продуктової концепції, неймінгу і фірмового стилю готелю у лісі Меліс.
І знаєте, для мене найголовнішим у цьому проєкті було те, що ми кайфували від самого першого бріфу до фінальної презентації. Навіть зараз не дуже хочеться називати її фінальною, бо хочеться все більше і більше розповідати про цей проєкт. А ще більше хочеться, щоб якомога швидше гості, також само, як і ми, занурились у цю неймовірну, солодку і медову атмосферу Карпатського лісу. На прикладі Меліс це історія про такий, скажімо, готель з атракціями для дорослих. І ми хочемо пропрацьовуємо всі ці точки дотику і розваги, як будиночок для чайних церемоній та будиночок на дереві. Ці маленькі і некоштовні рішення, які дають можливість там, дорослому гостю і навіть зі своїми дітьми, але скористатись тим, чим вони не користувались там своєму, ми ніколи не користуємося майже в своєму повсякденному житті. Цей проект має бути максимально органічним для того середовища, в якому він знаходиться. І такими ключовими і цінностями, які стали продовженням місії, стали те, що і цей проект, і всі наші подальші проекти мають бути людиноцентричні. І це мається на увазі і для того, хто буде працювати на цьому будівництві з першого дня, і для тих інвесторів, які будуть купувати собі нерухомість цих проєктів, і для тих гостей, які потім будуть жити, і для всіх партнерів, які залучені в реалізацію проєктів. Бо в нас багато партнерів, які ми на концепцію залучаємо, на проєктування, на будівництво і так далі. В проєкт Меліс ми залучили студію Cosmos Inn на архітектурну концепцію. Мене звати Ярина Баховська, я креативна директорка архітектурної компанії Cosmos Inn. Cosmos Inn – це сімейний бізнес, який ми стартували з чоловіком, і наш шлях в архітектурі був дуже спонтанний, не класичний. Тому ми для себе поставили ціль перевтілювати сміливі ідеї, працювати з класними людьми і перевтілювати всі ці віяння в архітектуру. Коли я почула назву Numo Development, мені дуже сподобалась назва. Давайте щось Numo зробимо. Cosmos Inn створили свій класний проект, перший готельний у Львівській області ще багато років тому. Це був такий космічний котедж, на який я заглядався. Тоді з'явилась думка, що колись хочу працювати з цією командою, бо вони реально космічні. І їх треба залучати в якісь такі проекти, де вони можуть максимально розкрити свій потенціал, свої ідеї, де ми не будемо їх обмежувати маленькими бюджетами або маленькими проектами, тому що там такі часи, не час щось робити грандіозне. І саме тому, коли настав час робити щось грандіозне, то я з радістю залучив Cosmos Inn, і я гарно знаю Романа, засновника, який якраз тоді ми з ним домовлялись про проєктування, коли він був в Бахмуті. Тут захід сонця, не міг його не зняти. Навіть в Бахмуті він прекрасний. Все буде перемога. Цілую, обіймаю всіх. Мене звати Роман Баховський, я є співзасновником архітектурної компанії Cosmos Inn. Крім цього, я є підприємцем-ветераном, інвестором і девелопером. З Артуром по Мелісу у нас відбувся дуже цікавий контакт. Я взяв з собою ноут, ми виїхали на бойове завдання в Бахмут, це був квітень минулого року. І добре, що я на тому ноутбуці мав свій телеграм, бо приїхавши на місце, розгорнувшись там на підвалі, розгорнувши Starlink, я відкриваю комп'ютер, починаю там запускати свою військову роботу. І дивлюся, в телеграмі мені болямкає повідомлення від Артура, що він хоче переговорити стосовно цікавого, крутого проєкту. Він сказав, що це є дуже важливий для нього проєкт, і для мене це було ще більш відповідальніше, щоб правильно делегувати і звести мою команду Cosmos Inn, яка на той час була у Львові, працювала і займалася проєктами. Для них це був перший такий великий проєкт, і це не мінус, як для мене, а плюс. Тому що вони максимально віддавалися, максимально хотіли зробити його також своєю візитівкою.
співпраці з Numo Development мені подобалося, що вони хотіли змінити трошки вектор того, що означає готель в цьому регіоні. Нашим завданням на старті було зрозуміти, що нам диктує природа навколо. Ми маємо, звісно, шикарний ландшафт природній, який там створений, який потрібно підкреслити, але ми маємо певні виклики. Ми знаходимося в підніжжі гори, ми маємо боротися за сонце, ми знаходимося поруч з дорогою, ми маємо створити для гостей дуже цікаві внутрішні простори, які будуть давати їм цей затишок перебування в готелі. Маємо використати всі плюси, всі мінуси ділянки, всі виклики. І викликів було досить багато в самому проєкті. І мені подобалося, що в співпраці з Numo Development, з цією командою, нашою командою архітекторів Numo Development, ми кожен раз до кожного виклику його розкладали на частинки і шукали, яке найкраще рішення може бути. Ми зараз знаходимося на початку будівництва, будівельний майданчик Мелісу. Ось тут дуже круто, я дуже люблю уявляти ті речі, яких ще не існує. От тут зараз позаду мене є внутрішній двір усього готельного комплексу. Басейн. І тут ці доріжки, які ви можете бачити на рендерах в рекламах Numo Development і Ribas. Вся ця панорама, вона буде огорнута крутою архітектурою, яка поєднана з корою цих сосен, з місцевою автентикою. І по рівню висоти це є рівень цих смирічок, які тут. І на верхніх поверхах ти зможеш дивитися і спостерігати на вершечки дерев. Ми зрозуміли, що коли ми піднімаємо будівлю на нашу висоту 8-9 поверхів, на верхніх поверхах ми робимо неймовірний двіж на рівні висоти всіх верхівок смирічок. У нас в двох будівлях активні дахи з кінотеатрами, з місцями для тусовок, з тими нашими дзвіночками, які в ресторані мають є місце для вогню відкритого, і під дахом ідуть дзвіночки, які якраз гуляє вітер, і ти відчуваєш цей вайб гір. Коли розробляється проект, важливо також враховувати особливості місцевого колориту, якісь історичні факти і фактори, які є на місцевості. Чому це важливо? Тому що так чи інакше деякі речі взагалі прямо пропорційно впливають на архітектуру і зміст цієї архітектури. Коли ми були в Карпатах, ми помітили, що метал дуже часто використовується в місцевій архітектурі, особливо в церквах. І нас це дуже сильно надихнуло, тому коли ми проєктували фасад комплексу, ми дуже хотіли зберегти ці елементи, не повторювати, а саме надихнутися елементами цієї металевої архітектури. І тому в нас з'явилися якраз металевий вхід з різьбленням, елементи з вікнами, які якраз і прикрашені національними цими візеруночками з вівцями та різними узорами. Привіт! Ще хочу розповісти про вівці. Це подарунки для наших інфлюенсерів та партнерів, на які нас надихнув фасад комплексу Меліс. Адже на цьому фасаді в нас є елементи, які якраз продовжують традицію цієї місцевої гуцульської металевої архітектури, дуже красивої. І ці фасади якраз прикрашені вівцями. Тому ми разом з львівською місткинею з Пильник, ось тут можна побачити, створили такі шкатулки або елементи декору, які можуть дуже класно прикрасити ваш інтер'єр. Також для нас було дуже важливо передати справжній настрій та атмосферу Меліс, тому разом з Poetry Home ми створили аромат. Особливий аромат медового лісу, щоб передати цю загадковість, настрій та атмосферу і ще більше занурити наших партнерів в проєкт. Коли сюди приїхали перший раз, тут була така поляна. Ці смереки так і залишаються на своїх місцях. Зліва, справа, позаду величезний ліс. І тут зразу збоку це є стежка на гору Хом'як. І ми тут будемо знаходитися в екосистемі лісу, який довкола. Просто фантастичне місце. І я хочу звернути увагу, що в девелопменті важливий баланс. Баланс інфраструктури, баланс екосистеми, баланс природи. Тут все збалансовано.
Місія нашого готелю – це ось повернутися до цього відчуття, як ти дивувався в дитинстві. Бо ми зрозуміли, що ось ми дорослі дуже часто забуваємо, що таке взагалі чомусь здивуватись. І наша задача була створити такий готель, який може стати як дитячим майданчиком для дорослого, щоб ось повернутися до цього відчуття дивування. Тому ми, коли створювали інфраструктуру, ми, звісно, тут є і ресторани, і 2 ресторани, і спа, але ми думали, а що можна такого зробити особливого? І ми, наприклад, придумали кімнату для сну. Це кімната для дорослих, яка має дуже такий абстрактний інтер'єр, м'який, де ти можеш просто прийти, лягти і просто поспати. Ми вважаємо, що концепція – це ядро нашого майбутнього готельного проєкту. І потім на нього нашаровується будівництво, яке займає 2-3 роки. І далі подальша експлуатація десятиріччя. Іноді деякі є готелі, які там по 100 років працюють. І тому від того, наскільки глибоко буде пропрацьовано і буде все враховано в цій концепції, залежить майбутнє цього проєкту. От про що піклується багато Тетяна Морозова? Про те, щоб кожен простір був органічно і логічно поєднан між собою, і людям було зручно переміщатися там з ресторана в дитячу кімнату, з ресепшена в ресторан, з ресепшена там в конференц-зал, із номерів в спа, в ресторан, по території. Там сотні таких дрібниць, які прораховуються, коли ти пропрацьовуєш сценарій поведінки гостя. І враховуючи, скільки в нас може бути цільових аудиторій гостей, з дітьми, з собаками, сім'ї, маленькі, великі, ти пропрацьовуєш ці всі сценарії. По інклюзивності. Зараз ми розуміємо, що це наша нова норма, і для мене дуже важливо донести, що інклюзивність – це не тільки про людей на кріслі колісному. Це про те, щоб наше суспільство і громада були відкритими і доступними для усіх. Якщо ми кажемо про себе, що ми готель, ми маємо бути готелем для всіх людей, які є в нашому суспільстві. Це і про людей з дітьми, це і про людей, які хочуть подорожувати зі своїм улюбленцем. Це, звісно, про людей на кріслі колісному, або, наприклад, про людину, яка там, не знаю, зламала ногу, і вона вже теж стає відразу маломобільною групою населення. Тобто інклюзивність, вона про те, щоб наш готель був комфортним для всіх. По-перше, це, здається, вже всім зрозуміло, але має бути в одному рівні без сходинок абсолютно всі зони загального користування. Наприклад, там рецепція, лобі, ресторан. Тобто людина, наприклад, на кріслі колісному не має зупинятись, коли вона рухається в нашому готелі. Другий момент – це, до речі, це те, що ми дізналися під час війни, інших архітекторів, які також досліджують це питання. І зараз, до речі, дуже класно, адже в Україні, мені здається, що ніде в світі так класно не дослідили інклюзивність, як наші проєктувальники. Такі моменти, як, наприклад, відсутність червоних підсвіток, адже з точки зору ментального здоров'я, наприклад, військовим, які повернулись з фронту, їх це дуже тригерить, і це буде також дуже некомфортно. І таких моментів їх насправді дуже багато. Ми ще зараз продовжуємо їх досліджувати. Є моменти, наприклад, для людей, які погано бачать, спеціальна навігація. Ось ці всі моменти, вони в готелі вирішаються в дрібничках, але дуже важливо, щоб вони були, тому що там це такі питання, які, я вважаю, що в нашій країні їх треба обговорювати, повертатися, обговорювати ще раз і ще де можемо покращувати ці підходи. Я дуже люблю таку метафору про девелопмент. В моєму розумінні девелопмент – це є управління естафетою, яка передається з рук в руки. Проект передається професіоналам і спеціалістам з рук в руки, і кожен на своєму місці пропрацьовує кожну з деталей проектів. Коли ти працюєш з професійною командою, немає такого, що зараз ми щось давайте намалюємо, а потім ми там подумаємо, перепродумаємо і ще щось там додамо і побачимо, що в нас вийде, а потім почнемо говорити, що нам треба. Коли ти працюєш з професійною командою, є експертиза, не одноосібна, дуже багатьох людей з різним поглядом, баченням, але це про будівництво, це про маркетинг, це про фінанси, це про архітектуру, це про презентацію, продажі і як ми далі будемо з цим проектом
працювати. І мені в цьому контексті Numo дуже сподобався і задав також певну планку. Це перший, напевно, проєкт, який для мене став таким як символом, що ми можемо завдяки реалізації девелоперського проєкту покращити взагалі ставлення до екології в регіоні. Тому що коли ми розробляли цей перший проєкт і сформували планування, наші площі, ми зрозуміли, що ми можемо прямо в площині проєкту реалізувати невеличку сортувальну станцію, яка буде працювати не тільки на наш готель, і яка стане як таким поштовхом невеличким для інших готелів, які знаходяться теж в Буковелі, сортувати свої відходи і тим самим трошечки хоча б, але покращувати ситуацію з екологією. Тобто, якщо ви з будь-яким екологом поспілкуєтесь, ви почуєте, що Буковель – це суцільний біль, це прям, це дуже погано. Але, як на мене, ось коли отак все погано, дуже важливо це признати і подумати, окей, а що ми можемо зробити? Привіт! Мене звати Саша Ряшенко, я співзасновниця Співстудіо. Разом з Numo Development ми плідно співпрацюємо і розроблювали не одну ініціативу. І хочеться сказати те, що команда проєкту дуже гнучка і дуже класно з ними працювати. Тому що ініціативність, вона полягає не тільки в тому, що вони розроблюють долучаються до розробки маркетингових концепцій, стратегій, а й загально те, що вони розуміють те, що вони роблять, і їх погляд у реалізацію проєктів, він стосується ще й погляду на майбутнє, як ці проєкти будуть працювати в майбутньому. І одна з таких ініціатив – це є проєкт Numo Сортувати. Це проєкт, який стосується екології. І дуже цікаво те, що народився цей проєкт саме як совокупність таких ґрунтовних цінностей проєкту. І це дуже цікаво. Владислав Михайленко, доктор філософії з екології, співзасновник громадської організації «Місто майбутнього», науковець. Наша співпраця з Numo Development почалася зі звичайної консультації. До мене інколи звертається бізнес, щоб подумати, як впровадити екоініціативи в свою діяльність. І зазвичай я даю 3 рівня ось таких інновацій. Це найнижчий рівень. Впровадити можна його безкоштовно, мої рекомендації, нічого не роблячи майже. Середній рівень – це рівень невеликих інвестицій, коли треба переналаштувати звички і трошки інвестувати, щоб компанія стала більш екологічною. І третій – це рівень мрійника, це коли я пропоную якесь глобальне рішення, коли компанія бере екологію як прямо орієнтир і впроваджує масштабні ініціативи. І для Numo Development також я розробив 3 рівня. І останній, коли я аналізував, як зробити готелі більш екологічними, тому що мене попросили, щоб готель був еко не тільки на папері, а ідейно, концептуально. Ось 3-й рівень, 2 абзаци буквально написав, що ми можемо спробувати розробити сортувальну станцію в паркінгу готелю. І це таке ноу-хау, якого ще немає в жодному готелі в світі. Концепція паркування відходів. Залишив, через 2 місяці мені зателефонували і сказали: о, ось це саме те, що треба. Давайте впроваджувати саме це. І з цього все понеслося. Екологічність і інтеграція в середовище, вона проявляється не тільки в тому, що ми там висадимо якусь кількість дерев. Це роблять всі, це така, це must have. А те, що ми маємо привнести в цей регіон щось нове і стати прикладом для всіх інших. Бо саме ми, люди, які прийшли з іншої території, маємо бути прикладом, як треба робити, як треба турбуватися і поліпшувати ту територію, на якій ми будуємо і на якій ми плануємо заробляти гроші. Тому потім виникли ідеї і створити сортувальну станцію, і створити школу, яка буде навчати і готелі, і мешканців цього району підходити так свідомо до того, як вони, що вони роблять зі своїм сміттям. І ось як буде виглядати сортувальна станція, це також наш унікальний концепт. Ми виділили декілька паркомісць, десь 5 чи 6, і у нас ці місця, вони будуть належати кожному типу відходів. Ось як ви берете ключик від паркомісця, і тут стоїть Audi, тут стоїть BMW. Так у нас будуть паркомісця для пластику, для металів, для заліза, для макулатури і для скла. І ось коли людина буде заходити на нашу сортувальну станцію, вона буде потрапляти не на смітник,
не так, як часто це роблять, що це непривабливо, і дитину краще взагалі туди не приводити, бо це небезпечно її заводити в такі місця. А воно буде концептуально відрізнятися, це будуть привабливі локації, все буде за своїми дверцятами, та можна буде робити дитячі квести. Тобто наша задача подати сортування як щось кайфове, щось вайбове, а не те, що просто трошки краще за смітник. І в цьому ж паркінгу буде конференц-центр, конференц-зала, тренінговий центр, де будуть гейміфікуватися екологічні ініціативи. Сортування буде подаватися не тільки як параграф в підручнику, а будуть залучатися якісь методики, 3D-ігри або ігри з переробленого пластику, щоб діти прийшли в готель, і це було точкою тяжіння, де діти не тільки відпочили, пішли, покаталися на лижах, а ще і корисно провели час в нашому гейм-центрі. Ми розуміємо, що одна наша сортувальна станція, яку ми будуємо в проєкті Меліс, вона і та школа, яку ми запустимо, вона не зробить суттєвих змін. Бо це все одно дуже маленька крапля, маленький клаптик тої роботи, величезної роботи, яку треба зробити в тому регіоні, взагалі в Україні. Коли мені сказали, що цю ініціативу готові впровадити, я не повірив, тому що екологія, вона завжди якось відшибається, всі екологічні пропозиції. Коли ти йдеш до бізнесу з думкою, що ви маєте свою КСВ підвищити тим, щоб впровадити екоініціативу, вони кажуть, нам на це гроші витрачати недоцільно. І я звик, що в принципі розраховувати на те, що саме бізнес підтримує велику екоініціативу, це дуже складна історія, маловірогідна. І ось коли бізнес вирішив якось розв'язати проблему екологічно цілого регіону, мене це дуже надихнуло. Але ми точно станемо прикладом для того, щоб інші не робили для галочки. Чому для галочки роблять? Бо воно заходить. Можна на сайті повісити, що ти щось зробив, і цього достатньо. Люди далі більше не цікавляться, що саме ти зробив, не перевіряють. З сортувальною станцією так не вийде. Бо це фізичний об'єкт, він досить великий, досить ресурсоємкий. І для того, щоб він працював, потрібно, щоб по всьому районі були встановлені відповідні контейнери, щоб були ці екологічні маршрути. А для того, щоб далі це культивувати, потрібно системно проводити навчання для готельєрів, для мешканців. Це будуть навчання і в школах, і в інших закладах, які будуть, перше, робити таку просвітницьку роботу, а друге, стимулювати людей більше про це піклуватися. І ми покажемо, що це легко, це цікаво і це занурююче, це захопливо. Більш того, з переробленого пластику і тих людей, які самі будуть класти ці пляшечки, ми будемо в готелі використовувати елементи меблів та декору, які вже представлені у нас у рендерах дизайнів інтер'єрів. Якщо ми хочемо в будь-якому регіоні, щоб місцеві нас приймали не як ще одного, неважливо, забудовник чи підприємство, яке прийшло забрати їх багатство, треба враховувати, а що важливо для них. Як ми враховуємо, що важливо для нашого гостя, який приїжджає з дітьми, або з маленькою собачкою, або з великою собакою. І ми думаємо про це, ми купуємо там якісь ліжечка, мисочки і так далі. І так само, точно такий же підхід може бути у кожного бізнесу, неважливо, чи забудовник, чи там автомийка, чи кав'ярня, а що важливо тому місцевому, який живе поруч в хаті або поверхом вище. І це, звісно, через спілкування. Має бути і може бути через спілкування. І про ці речі нам самі люди кажуть. Вони кажуть самі, що нам потрібно це, нам потрібно сквер. Тому єдине, що я можу як висновок зробити зі свого досвіду, це спілкуватися з людьми, які там живуть, і думати саме про те, що потрібно їм, якщо вони були б моїми клієнтами, що вони хочуть отримати від мене, як від людини, яка надає сервіс. Цінності Numo Development – це те, чому ми приділили особливу увагу, як у формуванні їх, так і донесенню їх до команди, коли її формували. Тому що, насправді, тільки розуміючи та розділяючи їх усім колективом, ти можеш втілити це у життя. Їх у нас, насправді, немало, але я хочу зазначити саме основні. Це екологічна відповідальність та свідомість, якщо можна так сказати. А друге – це надійність та гарантії, тому що давати впевненість майбутнім співвласникам ти маєш з самого початку. Тільки об'єднуючи є можливість розвивати як і
сегмент, сферу бізнесу, так і територію. І я дуже запрошую і буду наполегливо запрошувати всіх підприємців, які є в Яринчанському регіоні, там Буковелі, в цілому Прикарпаття, доєднуватись до цієї ініціативи, враховуючи, що ми і самі, в принципі, робимо більшу частину інвестицій. Ми побудуємо вже сортувальну станцію, купимо машини, тому бізнесам потрібно лише встановлювати ємкості для сортування сміття і, може, якісь інструкції робити для своїх гостей, чи то ресторан, чи то готель, будь-що, що ось є. Як робить, наприклад, гарний приклад Сільпо, який за свій рахунок встановив в усіх магазинах і на територіях поруч такі ємкості. Це класний приклад, який ми всі бачимо, тому ми будемо таким прикладом в готельній сфері, і я впевнений, що там за декілька років ми залучимо якомога більше таких партнерів. Якщо порівнювати сьогодні можливості інвестування в нерухомість, ми порівнюємо це з традиційним методом інвестування у квартиру, яку ти здаєш, і орендарі не дозволяють тобі користуватися цим майном. То у нашому випадку ми пропонуємо стати співвласником сформованого готелю, який дає на сьогоднішній день вдвічі більший прибуток, ніж квартира, бо в середньому це квартира 5-6% річних, в той час, коли середні показники по готелях це 9-12% річних. Тобто ти отримуєш можливість відпочивати та користуватися своїм номером у готелі та інфраструктурою, сервісами, а також отримувати вдвічі більше пасивний прибуток та дивіденди. Я думаю, Україна цілком дуже молода, тому що багато стартапів і бізнесів ще прославлять нашу Україну, і як вже роблять такі, як і Монобанк, і Нова Пошта, і інші, так, і колись буде і Рібас, і Нума. Ми хочемо стати і станемо саме такою об'єднуючою платформою для створення нових забудовників. І саме ми можемо це робити і будемо це робити під прапором Numa Development, об'єднувати людей, які мають гроші, які мають землю, які мають ідеї, будь-де в світі, і давати їм нашу експертизу, давати їм наш досвід і об'єднувати їх, створюючи класні, інноваційні, саме прибуткові комплекси нерухомості. Бо я, наприклад, очікую, що після перемоги до нас прийдуть фонди, прийдуть великі інвестори і будуть дивитися на те, наскільки ми виросли до їх рівня, наскільки ми вже спілкуємося на одній мові, міркуємо однаково. І я би хотів, щоб вони побачили в наших очах максимальну свідомість. Надихають можливості, бо я в 2014-2015 році надихався Ізодором Шарпом, це засновник Four Seasons мережі готелів з Канади, і Хорстом Шульце, це засновник мережі Ріц-Картон, бо вони також починали всі керуючи готелями одним, другим, третім, і всі мережі готелів побудовані на тому, що вони керують чиїмось готелями. В кожній країні є власники, а ця мережа, вона об'єднує по цінностям, об'єднує по стандартам, по своєму відношенню до і гостей, і до команд. Завдяки тому вони будують такі успішні мережі готелів. Нема в світі успішних прикладів українських мереж готелів. Взагалі їх не було, і досі їх дуже мало. Тому мене надихала сама ідея, що українська мережа готелів може бути, я зараз впевнений, що буде така ж відома, як американський Hilton і як канадський Four Seasons та інші мережі готелів, які ми всі з вами знаємо.